Новина від пенсійного фонду. Пенсія за січень деяким дніпрянам надійде наприкінці грудня. Таке рішення прийняв уряд України, аби покращити фінансову спроможність населення напередодні свят. Пенсіонери, що зазвичай отримують виплати з 4 по 15 число, отримають нарахування за наступний місяць, починаючи з 27 грудня. А ті, в кого дата виплат з 11 по 25, здобудуть кошти вже у 2017 році за звичним графіком. Ті пенсіонери, які з будь-яких причин не зможуть отримати в грудні, тобто по датах виплати з 4 по 10 число, виплата їм буде забезпечена повторно, починаючи з 5 січня. Тому, якщо якісь є питання у пенсіонерів, які пов'язані з виплатою пенсії, можуть звертатися до головного управління на гарячу лінію за телефоном 31-75-26 або 31-75-10, або до управлінь пенсійного фонду за місцем проживання.